Незвичні перегони влаштували у Хорватії. На одному з пляжів усім охочим запропонували на випередки пробігтися пірсом, а потім, стрибнувши у воду, проплисти 100 метрів назад до берега. Одна умова – робити це треба разом зі своїм собакою. У змаганнях взяли участь півтора десятка таких команд. Переможці отримали вікенд у місцевому готелі та 7-кілограмовий пакет собачої їжі. Не можу сказати, що ми спеціально до цього готувалися. Ми з моїм собакою полюбляємо плавати у морі влітку. Він взагалі природжений плавець і в усьому слідує за мною. Коли я стрибаю у воду, він не відстає, тому ми і перемогли.